Угрупування об'єднаних сил продовжує ведення оборонної операції у визначеному районі відповідальності на Донецькому і Луганському напрямках. Уздовж усієї смуги оборони ворог застосовує бойову авіацію, реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію великих калібрів, танки, міномети різних систем, завдає ракетно-бомбових ударів по цивільних об'єктах інфраструктури, мирних житлових кварталах. Окупанти обстріляли більше 20 населених пунктів в Донецькій та Луганській областях, зруйнували і пошкодили 41 цивільний об'єкт. З них 33 – житлові будинки, лікарню, водогін, машинобудівний завод, сільськогосподарське підприємство. У результаті цих обстрілів загинуло 7 цивільних осіб. Дані про загиблих і поранених ще уточнюються. Українські захисники і захисниці зі складу угрупування об'єднаних сил відбили сьогодні 7 атак ворога. На двох локаціях ще тривають бої. За добу, що минає, військовослужбовці угрупування об'єднаних сил знищили 4 танки, 3 артилерійські системи, 8 бойових броньованих машин, 3 одиниці автомобільної техніки. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили бойовий гелікоптер К-52 та безпілотний літальний апарат. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу російських окупантів. Разом ми переможемо. Слава Україні!